Дорогі шанування усім, хто у цій порі разом із телеканалом «Поділля Центр». На часі в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Ольга Рибак. І найближчих півгодини у цій студії говоритимемо про те, якими будуть наступні вибори, місцеві вибори, які відбудуться 29 жовтня. Яке рішення сьогодні ухвалила сесія Хмельницької обласної ради, яким чином воно вплине на життя краян? Про це все згодом у цій студії, а спочатку прологом сюжет. Позачергова 16-та сесія Хмельницької обласної ради нині ухвалила рішення, котре дозволить новоствореним об'єднаним територіальним громадам області, які наприкінці жовтня та в грудні вперше підуть на свої місцеві вибори, отримати додаткові гроші з держбюджету на розвиток інфраструктури та мати прямі стосунки з казною держави в обхід обласного бюджету. Проте не всі. Лише 10 із 12 новоутворених об'єднаних територіальних громад Хмельниччини увійшли у рішення сесії обласної ради щодо змін до проєкту перспективного плану формування територій громад Хмельницької області. Щодо двох громад – Баламутівської Ярмолинецького району та Крупецької Славутського – рішення депутати так і не затвердили. Це питання не було на розширеній комісії, це питання з'явилося прямо перед позачерговою сесією. Я представляю той регіон, я сама з міста Нетішина, і наразі три селищних ради, які не приймали жодного рішення про об'єднання в Крупецьку об'єднану територіальну громаду, не було сходин села, не було рішення сесії, і їх зараз в перспективному плані туди долучають, без їхньої на те згоди. Якщо ми говоримо про те, що децентралізація – це правильні кроки, і ми маємо створювати спроможні громади, ми не можемо забувати про те, що цей процес має бути виключно добровільним, і зверху через адміністрацію жодних процесів відбуватися не повинно. Ми вважали, що питання узгоджене, так, узгоджене між всіма сільськими головами, виявляється, що ні. Тому там, де дійсно немає волі і бажання голів сільських рад, громад, ми не будемо підтримувати. Ті, хто не йдуть в форматі перспективного плану, в них будуть обмежені можливості повноваження. Тобто, коли ми говоримо про невеличку громаду і вона буде мати 2-3 тисячі жителів, ну, вона не може бути, вона не стане спроможною, тому що від державної дотації спроможність не підніметься. Вона має створювати сама робочі місця, заробляти там кошти, а держава дає кошти тільки на інфраструктуру. Тому депутатський корпус сьогодні, я вважаю, опрацювавши, вислухавши аргументи, тобто не почутих аргументів по цих двох невеликих сільських радах, не підтримали. Обласні обранці наголошують, рішення про зміну до перспективного плану та утворення ОТГ має бути 100% добровільним. Там, де такої добровільності немає, не може й бути згоди обласної ради. Ми вважаємо, що найголовніше в об'єднаних громадах – це принцип добровільності і спроможності. Якщо люди хочуть об'єднуватись, вони розуміють, що вони отримують державну субвенцію, буде їм краще жити, ми будемо їх підтримувати. Отже, на сьогодні в нашій студії знайомтеся наші гості. Сергій Яцковський, він у нас керівник Хмельницького регіонального, перепрошую, зараз це відокремлений підрозділ, Сергій Віталійович підказує, Центру розвитку місцевого самоврядування в Хмельницькій області, да. Та Андрій Попик, координатор опори в Хмельницькій області. Отже, Сергій Віталійович, перше питання все-таки до вас. 26 об'єднаних тергромад маємо на сьогодні, 29 і 5 грудня йдуть на вибори, 7 з яких, власне, 29 жовтня вже будуть обирати вперше голів об'єднаних тергромад, депутатів до своїх об'єднаних тергромад. Яким чином це сьогоднішнє рішення може вплинути на те, що відбудеться 29 жовтня? Чи ніяким чином? Чи це лише, скажімо так, або бонус, або ж, скажімо так, підставлена нога для того, щоб впасти тим новоствореним ще навіть тим депутатам, які прийдуть в ОТГ, і тим, хто буде працювати найближчий, наступний весь рік? Ань, ну, єдине, що я хочу вас, по-перше, підправити, наступні, в нас 29 жовтня будуть вибори і будуть 24 грудня, не 5. 24 грудня. Тобто, ще раз, для тих, хто не знає, зачитаю, в нас 29 відбудуться вибори в Антонінській селищній, Городоцькій міській, Грицівській селищній, Красилівській міській, Олешинській сільській,
це Хмельницький район, Слобідко-Кульчаєвецький Кам'янець-Подільського району і Солобковецький, це в нас Ярмолинецький район. Це ці громади, по них є рішення Центральної виборчої комісії, вже воно є, і ці громади йдуть на вибори 29 жовтня 2017 року. На грудень місяць, на 24 грудня, і ми очікуємо, що 13 числа буде постанова ЦВК, і, можливо, я кажу передчасно, але документи в Центральній виборчій комісії, я знаю, точно зареєстровані, і відповідно по них готується постанова ЦВК. Тобто на сьогоднішній день 100% сказати, чи там будуть вибори вже, чи ще ні, ну, давайте я скажу на 98%, що там вибори будуть, бо 100% передбачити якісь дії або вчинки ЦВК, мабуть, не може ніхто в Україні. Постанова мала бути в п'ятницю, але враховуючи те, що на різних стадіях створення громад в Україні ще близько 70, ЦВК прийняло рішення відтермінувати до 13-го. І призначити вибори на 24, а не на 13, так як планувалось. І відповідно вибори в грудні, подані документи, ну 13 це не так вже багато часу, через 3 дня. Смотрицька селищна, це Дунаєвецький район, Староушицька селищна, Кам'янець-Подільський район, Жванецька сільська, це Кам'янець-Подільський район, Вовковинецька селищна, це в нас Дрежнянський район, і Баламутівська і сільська, і Крупецька сільська, щодо яких ви сьогодні говорили. 10 громад, по яких внесені зміни, це фактично більша частина з тих, яких я назвав, вони стосуються і тих громад, які йдуть на вибори 29 жовтня, і тих, які підуть в грудні. Не стосуються вони тільки Грицева, тому що по Грицеву там питання було вирішено ще на одній із попередніх сесій, 2 чи 3 сесії назад, там були внесені зміни. Чому така необхідність? Я хочу взагалі, щоб всі зрозуміли. Процес добровільного об'єднання і перспективний план – це два паралельних процеси. Це не одно і то саме. Тобто, якщо сесія обласної ради приймає чи не приймає перспективний план, це впливає на прямі міжбюджетні відносини. Но по суті, якщо обласна рада не дасть зелене світло, не внесе зміни в рішення своє, в кінцевому результаті об'єднані тергромади не зможуть отримати прямих додаткових фінансових вливань в свої об'єднані тергромади. Так чи ні? Тому що стаття 64, я перепрошую, бюджетного кодексу говорить, доходи, прямі міжбюджетні відносини і так далі отримують ті громади, межі яких збігаються з межами, затвердженими перспективним планом. Або, так як у випадку, наприклад, з Красиловом, да, де перспективним планом передбачено, здається, 18 сільських рад, їх зараз іде тільки 6, але це більш ніж 50% населення. У нас є ще один закон, на який кажуть закон про олійну пляму, який говорить, якщо 50% потенційно громад і населення, яке проживають в майбутній громаді з адміністративним центром, який передбачений перспективним планом, приймуть рішення про об'єднання, то така громада за розпорядженням Кабінету міністрів визнається спроможною і також включається на прямі міжбюджетні відносини. Це буде стосуватися нас Городка, Красилова, Антонін, ну і все. І Вовковинець, я перепрошую. Всі решта фактично в повній мірі. Я скажу щодо долі Баламутівки і Крупця. Я не можу не погодитись з висловом голови обласної ради. Тобто він дійсно слушно сказав, що насправді громада створюється не для того, щоб отримати субвенцію з на державного бюджету. На створення додаткових... Ну, не на проїдання, тому що ці кошти, вони цільові. І я чую, коли від деяких депутатів, що ці кошти будуть викривчені на премії чи зарплати, то я розумію, що вони не знають чинного законодавства. Насправді це 200-та постанова КМУ, і вона має цільовий характер. Тобто там є виключний перелік, на що можна потратити. Навіть перелік об'єктів, напрямків інфраструктури, яким чином це витрачається, крім того, рішення або згоду щодо використання цих коштів дає комісія, створена при Мінрегіоні, в яку входять різного роду відомі експерти, в тому числі міжнародні. Ні на які премії ці гроші не йдуть. Вони йдуть дійсно на об'єкти інфраструктури. Але це ще рік, ще два. Далі фінансова спроможність і взагалі спроможність громади, вона залежить від потенціалу, від кадрів, від наявності бізнесу. І насправді мені дійсно складно уявити на 1500 людей достатню кількість фахівців фінансових, економічних, юридичних напрямків, там земельних, архітектурних і так далі. Тому що навіть в такій маленькій громаді, яка от Крупець
і Полянь, яка йшла зараз на вибори, яка налічувала там спільно в них виходило біля 2000 населення, в них мінімальний штат виходить, вийшов би десь 18-20 чоловік. Тобто все одно його треба заповнити. Все одно будуть люди, які мають відповідати за певний напрямок. Тому, можливо, громадам доведеться ще попрацювати. Це не означає, що виборів не відбудеться. Тобто вибори в будь-якому разі відбудуться. Хочу все-таки повернутися до виборів. Андрію, от таке рішення обласної ради, яке, ну, скажімо, десь поставило двом громадам, які створили умовно перепони. Чи може цей факт обігруватися під час виборів конкурентами тих чи інших партій? Казати, що от там противників або ж навпаки прихильників децентралізації, або ж того чи іншого кандидата, що от, скажімо, там ну так умовно партія А не проголосувала за зміни, і тому це дуже погано. Давайте дивимося, перше, ті вибори, які зараз 29 жовтня, на них це рішення, я так розумію, не впливає. Так? Тобто, практично, так. Да. Ну, в плані виборів. Так? Так. Тобто, вибори, як виборчий процес як відбувався, так і відбувається без усіляких змін. Щодо політичних трактувань різними політичними партіями, ну, тобто, я не буду коментувати, як інші політичні партії можуть трактувати голоса інших політичних. Ну, тобто це треба в них брати. Загалом, те, що в нас власне в останній момент, в останню хвилину, можна сказати, були подані кандидатури на посади голів ОТГ, ну, в більшості, на, власне, кандидати в ті самі виборчі штаби і безпосередньо в комісії. Це звична, скажімо, вже традиція наша, це вже стало звичкою, чи це якийсь такий манер? Зрозумів, так. Запитання слушне. Справа в тому, що у нас кожні вибори спостерігається така ситуація, що кандидати від партії і частина самовисуванців подаються в останній момент. Зазвичай, ну, прийом документів на реєстрацію територіальної виборчої комісії встановлений до 12-ї години ночі, ну, тобто до 23:59. І дуже багато кандидатів подаються, власне, в останній день, в кінці. Чому так? Так, ну, у партії теж є велика проблема набирати кандидатів з цих громад, тому що коли ще в містах партії розгалужені, мають якусь свою структуру Так? Да, мають напрацьованих членів. І не так багато наших партій можна назвати структурованими, ну, безпосередньо. Так? Але питання, коли набрати людей на селі, навіть для того, щоб заповнити частково список, тобто для багатьох партій є проблема. І ми бачили, що деякі партії, от ми аналізуємо виборчі списки, деякі партії подавали людей, які абсолютно не проживають в цих територіальних громадах. Наприклад, є, ну, я партії не буду називати, я буду називати приклади. В Солобковецьку громаду одна партія подала список із 5 кандидатів, жоден з яких не проживає на території навіть Ярмолинецького району. Тобто хтось з Шепетівки, хтось з Хмельницького, хтось ще з інших міст. В такі самі випадки є в Антонінській громаді, коли частина людей із списка, значна частина людей із списка не є мешканцями цієї громади, і значна частина кандидатів, включених на вибори у Олешинську громаду, не є мешканцями цих сіл. Ну, закон не забороняє, але ми говоримо про те, що партіям з одного боку складно знайти людей в цій громаді. Наприклад, деякі партії виставляють технічний список для того, щоб відзвітуватись перед київським начальством, що вони взяли участь в виборах, виставляють там 3-4 кандидатури, навіть на місцевих, для того, щоб засвітити факт участі в виборах, партійну активність отакого плану. Скажіть, будь ласка, можна я скажу буквально одне слово? От як людина, як керівник Центру розвитку місцевого самоврядування, так як ви хотіли раніше назвати Офіс реформ, ну, дійсно, звичкою, так тому, всі що, так суті... і називають Офіс реформ, я розумію, я навіть не спорю. Я хочу сказати, з досвіду я працюю з 26 головами ОТГ. Я, правда, я звертаюся до виборців зараз. Шановні, обирайте, не обирайте посаду гарного хлопця, обирайте господарника, людину, яка дійсно буде впливати і вболівати за вашу територію. І неважливо, насправді, як на мене, мені взагалі, наприклад, неважливо, яку політичну силу він представляє, мені важливо, наскільки людина здатна втілювати ті зміни і брати на себе відповідальність. Адже об'єднана громада після створення, ну, фактично, навіть ці нові, які будуть в цьому році 13, може 14, які підуть на вибори, їм з 1 січня буде передана система освіти,
система первинної медицини, соціальний захист, земельні служби, архітектура, служба у справах дітей, вже внесені зміни в чинне законодавство, центр соціальних служб, сім'ї дітей та молоді. Тобто це відповідальність за комунальне господарство, за все, що робиться на своїй території. І якщо просто вибрати, ну, скажімо, хорошого парня, якщо по-російськи, то насправді це... Популярного політика. Популярного або політика. Або ж за принципом популярної партії в конкретному регіоні. Можливо. Але, власне, насправді завтра кожному виборцю доведеться стикатися з практичними речами. Довідки, комунальна служба, дороги, водогони і все решта. І гарний господарник, хороший менеджер, хороший керівник насправді більш успішно справиться з цією роботою. Я бачу приклади діючих ОТГ, де дуже багато залежить від того, хто очолює громаду. Наскільки людина вболіває за цю територію, наскільки вона є управлінцем, здатна приймати управлінські рішення, брати на себе відповідальність. Власне, якість кандидатів. Хотів, на рахунок якості кандидатів. От у нас є громади великі, наприклад, от Городоцька громада, вона має виборців 26 тисяч, так? Є от Олешинська громада, вона 3,5 тисячі виборців має. І коли от ми бачимо на Олешинську громаду 140 кандидатів в депутати, це виходить, що в перерахунку на 25 виборців один кандидат в депутати. Тобто, якщо ми це візуалізуємо в будинок, так, то на три поверхи один кандидат в одному під'їзді три кандидати вже. Тобто, фактично, якісних кандидатів для партії при цій виборчій проблема набрати в цих громадах. І тому... Тобто, в тих умовах, які створив законотворець для місцевих виборів, немає варіантів багато, скажімо, для без... Тобто, законотворець, є такий закон, ми його всі маємо виконувати. Законотворець не забороняє балотуватись жодній людині і не забороняє партіям брати участь у виборах. Якщо партія вважає, що вона хоче виставити на кожному окрузі свого кандидата, це її право. Бо справа в тому, що для багатьох партій проблема. От якщо є 26, наприклад, в громаді якісь виборчих округів, так? Це партія має знайти 26 людей. Так, на ці кандидати. Якщо у нас є 5 партій, так, які хочуть покрити, так от ми вже маємо біля сотні, а їх десь треба. Десь їх треба шукати, так? Тобто, і в той же час, я так розумію, що по міських об'єднаних тергромадах боротьба буде найбільш запеклішою. Да, тому що там вибори до депутатських, ну, в депутати будуть йти за партійними списками, як це стосується в містах. Тобто в містах в нас законотворець, як ви кажете, чи наша Верховна Рада рішила, що все ж таки міста мають більш потужний електоральний потенціал, і там вибори відбуваються за партійними списками. Хоча, як на мене, насправді, от саме в об'єднаних громадах вибори треба робити виключно за мажоритарною системою для того, щоб були представлення всіх територій. Це більш справедливо. Але тому я, насправді, суб'єктивна точка зору. Я сподіваюся, я хочу, до речі, ще декілька слів сказати. Ми не зачіпали цю тему, ми говоримо сьогодні про Куропець, але ця тема виникла в зв'язку з тим, що міста обласного значення поки що не приймають участі. Ну, це окрема досить серйозна тема, так? Тобто, і це і Славута, це і Куропець, це і обласний центр Хмельницький. Ну, там у нас є ще одна тема. Я знаю, що на наступний тиждень Верховна Рада планує розглядати в першому читанні законопроект про передачу в розпорядження, тобто повноваження розпорядження за межами населених пунктів саме об'єднаним громадам. Тобто там так, тільки об'єднання. Так, це ще один урядовий законопроект. Побачимо, як він прийме. Будемо говорити далі пізніше про це, спочатку про вибори. І хочу, аби наші глядачі почули і побачили коментарі представників політичних сил, які, власне, є в обласній раді. Частину з них ми змогли записати на сьогоднішній сесії, частину почуємо телефоном. Прошу, будь ласка, коментар власне керівника депутатської фракції від партії Ляшка. Далі почуємо ще коментар від аграрної партії. Хмельницька територіальна організація Радикальної партії Олега Ляшка буде брати участь у виборах, які відбудуться 29 жовтня цього року в об'єднані територіальні громади. На всіх 7 округах ми виставляємо своїх людей або підтримуємо людей, які в сільських радах виходять, в сільських об'єднаних територіальних громадах ідуть самовисуванцями. А в двох міських громадах, це Красилівська міська організація і Городоцька міська організація, ми виставляємо людей списками. Тобто ми будемо підтримувати, ну, згідно закону, список людей від Радикальної партії. А крім того, в Городку ми маємо свого кандидата, який буде претендувати на крісло голови об'єднаної територіальної громади.
Власне, одна з тих фракцій в обласній раді, яка не є чисельною, але вони заявляють, що закриють, по суті, всі позиції по мажоритарці і в усі абсолютно ОТГ представляють своїх кандидатів. Чи може бути в такому, ну, скажімо, в такій чи в якійсь іншій невеличкій, скажімо, партії, не настільки потужній, достатньо якісних кандидатів? Ні, ну, давайте, ця партія не висунула кандидатів на кожен округ, і, власне, лідер фракції казав, що вони просто беруть участь у семи, виставляють кандидатів у всіх семи громадах, тобто, але вони не покривають всі. У нас дуже багато партій, які беруть участь у виборах, не покривають там навіть половину там, чи 75% виборчих округів, тому що для багатьох партій, особливо це в сільських і селищних громадах, немає, ну, не є сенсу. Вони не йдуть за партійними списками, і їм важливо виграти в певних округах мажоритарку. Керівник Аграрної партії України, далі коментар. Сам процес формування громад з нашої точки зору йде неправильно, тому що там, ви бачите, сьогодні які проблеми. Деякі села хочуть до великих міст, деякі хочуть самі. Концептуально допущена помилка щодо об'єднання. Потрібно було спочатку зробити для всієї країни, обговорити це на місцях, і тоді от не було б таких проблем. Взагалі аграрна партія висуває всюди кандидатів, але голів висуваємо там, де в нас дійсно є можливість перемагати, і де ми будемо дійсно брати відповідальність, де ми можемо брати відповідальність в тих громадах, де вони є реальні, справжні кандидати, які переможуть. Передусім, це в Кам'янець-Подільському районі Гай Ігор Віталійович йде на голову об'єднаної громади. Сергій Віталійович, принципово. Я був на великих дуже зборах, які проводились в Білогірському районі, на який був запрошений керівник аграрної, в тому числі, партії, чи фракції аграрної партії в Хмельницькій обласній раді. Я чув цю позицію вже неодноразово. Я не хочу коментувати саме його позицію. Він, як представник партії, має право говорити, але ми сьогодні чули виступи представників інших політичних сил в обласній раді, які навпаки підтримують реформу децентралізації. Мені дуже сподобалася фраза одного із них, який сказав, що ви поїдьте в ті села, в яких по 25 років не вкладалося ні копійки, а сьогодні там за 500 тисяч поремонтували водогін і пустили вуличне освітлення. І от вам буде відповідь на то, правильна ця реформа чи неправильна. І ще одна річ. 370 мільйонів держава Україна за 2 роки виділила в розвиток інфраструктури об'єднаних територіальних громад. Це при тому, що в цей час держава втратила 20% економіки, і держава воює на Сході, і насправді в нас і курс долара виріс, і все решта. І при цьому тільки Хмельниччина 370 мільйонів. Ну, я не можу сказати, що ця реформа є неправильною. Те, що в певних громадах відбувається не все дуже добре, не все дуже гарно, ну, то я вже це казав, що дуже багато залежить від керівника, від того, як він вміє організувати, яким чином він працює з депутатами, з громадськістю на своїй території. Но всю реформу я би не заводив. Зрозуміло. Дякую. У нас є позиція об'єднання «Самопоміч». Прошу, будь ласка, коментар. Вибори, які будуть проводитись 29 жовтня, об'єднання «Самопоміч» буде брати участь в усіх об'єднаних територіальних громадах. Принципи нашої партії, вони схиляються до того, що люди мають бути підготовлені, мають бути фахові, тому, на жаль, голови підуть не всюди. Але депутати будуть брати участь в усіх виборах. В нас також є коментар Михайла Бойка телефоном. Як, власне, партія «Батьківщина», кого і яким чином висуває, як вона ставиться до сьогоднішніх виборів? Партія «Батьківщина» має практично в межах області скрізь розвинену структуру своїх партійних організацій. В зв'язку з цим було прийнято рішення про участь у виборах усіх об'єднаних територіальних громад, зокрема по семи, і виставляючи таким чином кандидата по кожному із округів. Що стосується голів об'єднаних селищних, сільських, селищних, міських об'єднаних територіальних громад із семи, які йдуть на вибори 29 жовтня, ми приймаємо участь у 5 об'єднаних територіальних громад. Зокрема, не виставляємо лише по Антонінській селищній і Городоцькій міській об'єднаній територіальній громаді. В силу об'єктивних причин, оскільки там вважаємо, що заради того, щоб просто приймати участь, недоцільно, тому
обмежилися лише тим, що маємо. Ми йдемо там на вибори шляхом висування кандидатів по кожному із округів і таким чином сподіваємося мати солідне представництво в цих об'єднаних територіальних громадах через депутатів, де зможемо впливати суттєво на процес, який очікується після проведення виборів. Дякую. Взагалі, в мене є цікава інформація. Фактично у нас з урахуванням виборів грудня місяця в виборчому процесі цього року буде приймати участь більше 110 тисяч жителів Хмельницької області. А в цілому, станом на 1 січня, на Хмельниччині буде об'єднано більш ніж 50% від загальної площі Хмельницької області і більш ніж 50% від кількості рад, тобто сільських, селищних, міських. Тобто в цьому році Хмельниччина перейде рубіж 50%. Тобто це можна сказати, що повернення не буде, так? Так. В нас є коментар пані Уляни Ткаченко, керівника виборчого штабу партії «За конкретні справи», що вона говорить про те, яким чином і з ким, і з яким потенціалом їхня політсила йде на місцеві вибори 29 жовтня. Наша політична сила дійсно висуває по всіх 7 тергромадах своїх людей, список кандидатів, депутати і спис, і не скрізь, але голови в більшості. Єдине, де ми не приймаємо участь, це в Слобідко-Кульчевецькій територіальній громаді. Там ми повністю підтримуємо БПП. Звісно, у нас повні списки кандидатів депутати, і також розраховуємо на наших кандидатів на голови, які підуть на голови ОТГ. Наприклад, Городок – це округ, звісно, народного депутата. Ну, для нас це не є там проблемою, скажімо так. Да? Тому що тільки скільки зроблено для Городка, я думаю, що жителі оцінять і не тільки народним депутатам, а в принципі мером, який висувався в 2015 році від політичної партії «За конкретні справи», який йде сьогодні на голову об'єднаної громади. Звісно, ті райони, де не є, скажімо так, які є нові, які для нас, які ми приймаємо, наприклад, участь в виборах другий раз після 15-го, звичайно, там нам більше цікаво, як електорат реагує на владу, цікаво, як електорат реагує на опозицію, на аграріїв, на нас, звичайно. Це буде, скажімо так, наші спроби, але я, як керівник обласного штабу, також ставлю, як то кажуть, ставки на наших гідних кандидатів, тому що дійсно ми підібрали людей, які за духом, за ідеєю наші, правильні, чесні, порядні. І там, де ми вже виграли вибори ОТГ, це саме Чемеревецька, Гуківська, Дунаєвецька міська, Дунаєвецька станційно об'єднана, там, де працюють наші голови, повірте, нам не стидно, я думаю, нашій державі теж не стидно, тому що бюджети освоюються в правильному напрямку, чесно, порядно і для громади, і для сіл. Власне, Андрію, як часто наші люди голосують тенденційно? Ну, якась певна політсила вже перемогла в тій чи не на території тієї чи іншої території, власне, ОТГ. Вибори ніколи не бувають повністю прогнозованими, це друге, і поведінка виборця. Але давайте розуміти вибори, до прикладу, в великому місті і вибори в селі. От в деяких сільських громадах є от найменший округ, там 64-90 виборців. Так? Тобто ми розуміємо, що таке 64 виборців. Це шматок одної вулиці. Так? Тобто зовсім інші тоді процеси і агітаційні, коли люди один одного і так знають. Ну, тобто з цієї невеличкої вулички буде один депутат. Так? Ну, з цього округу, тому що невеличке таке поселення. І тобто тут вже партійні якісь гасла, вони виходять на другий план, більше йде авторитет людини, яка в цьому середовищі живе, яку знає. Звісно, в великих містах, там, де округа більші, де люди менш знають один одного, там вже часто впливає і
партійні бренди, тому що людина, приходячи на вибори, вона дуже часто не знає цих людей, які є в списках, і але ситуативно приймає рішення за того чи іншого кандидата, дуже часто із-за політичних вподобань. Тобто, навіть якщо я його не знаю, або безпосередньо до цього кандидата в мене є там свої застереження, але як до політсили, в цій політсилі я довіряю, і я голосую за неї. Ну, так. Десь приблизно так. В нас є коментар Івана Гончара, голови фракції «Свободи» в обласній раді. І ще маємо коментар пана Чернилевського, як керівника БПП. Власне, зараз ми їх почуємо. Фракція «Свобода» голосувала, підтримала це об'єднання. Ми думаємо, що ми не маємо морального права заперечувати людям проти об'єднання цього. Але на сьогоднішній день ми бачимо і фінансову дисципліну, і коли з виділених 92 мільйона тільки використовується на сьогоднішній день 15-20%, ми розуміємо, що виконавська дисципліна і недопрацювання керівництва адміністрації, ради фінансового управління дуже-дуже великі. Вони мають допомагати новоствореним громадам організовувати лекції, семінари для того, щоб вони вчилися, використовували ці кошти і вчилися самі, як кажуть, працювати на свою громаду. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» бере всіх безвиключно в виборах завжди. Бере і буде брати участь. Ми є політичною силою, яка висуває своїх кандидатів завжди на всі посади, на всі округа практично. Ми беремо участь практично по виборах по Хмельницькій області, по всіх ОТГ. Майже закриваємо всі кандидатів в депутати, а також на посади двох голів Городоцького та Красилівських міських ОТГ. Практично по всім селищним в депутати і майже по всіх йдемо сільських голів теж. Шановні гості, чи не лукавлять наші представники поліцел? Я скажу єдине, що стосується субвенції. Я вже чую цю інформацію, мабуть, третій чи четвертий раз. Ну, по-перше, на сьогоднішній день відсоток використання більше 25%. По-друге, субвенція почала надходити на рахунки ОТГ з липня місяця. Сьогодні маємо жовтень. Хто знає, то розуміє, що для того, щоб провести тендер на роботу, треба 2,5 місяця. От фактично завершився процес тендерів, і громади почали осваювати кошти. І тут не стільки питання до громади, скільки питання взагалі до організації того, як надійшла ця субвенція. Більш ніж впевнений, в минулому році громади мали 216 мільйонів і освоїли 95%. В цьому році 167, я думаю, що вони справляться. Тобто камінь в рот треба не спрямовувати не на децентралізацію, а в державний бюджет, який вчасно не надав ту субвенцію. Пане Андрію, чи не лукавлять представники поліцил, які говорять про те, що вони всюди Ми не будемо просто пробігатись по різних поліцилах, тому що зараз виборчий процес, щоб ми не надавали конкретній партії ту чи іншу оцінку. Це питання після виборів. Так. В нас є ще коментар голови Хмельницької територіальної організації партії «Солідарність», блок Петра Порошенка. Прошу, будь ласка, коментар Костянтина Чернилевського. 29 жовтня у нас всіми ОТГ проходять вибори. В шести ми висуваємо кандидатів на голів, кандидатів на депутатів ОТГ ми висуваємо у всіх громадах. Не у всіх повністю закриваємо округи, тому що ставку робимо на партійців, де є наші члени партії, там і закритий у нас округ. В крупних ОТГ, таких як Красилів, Городок, в нас йде партійний список, згідно закону. В менших ОТГ там мажоритарка. Боротьба буде кругом. Для нас принципово, по-перше, із-за того, що президент ініціював реформу децентралізації, і саме от вона почалася за егідою нашого президента, тому ми звичайно, хочемо її виграти, але розуміємо, що це боротьба, що, напевно, будуть і сильні суперники. Ну, побачимо, все вирішить громада. Думаю, що громада вибере достойних кандидатів, які зможуть нормально працювати на користь своїх об'єднань. В шести громадах є наші кандидати, тільки в одній громаді не буде, ми будемо підтримувати іншого кандидата від іншої політичної сили. Сергій Віталійович, у нас залишається дуже мало часу. Власне, ці вибори, на вашу думку, що вони принесуть для об'єднаних тергромад? Ну,
збільшиться можливості, збільшиться фінансові ресурси. І я підкреслю, що держава, приймаючи такі рішення, і законодавець в особі Верховна Рада, в особі держави, нас парламентсько-президентська республіка, передає ресурси, можливості, повноваження і четвертий, підкреслюю, і відповідальність за свою територію. Це саме то, чого хотіли завжди наші люди. Мати одночасно це в руках. Будь ласка, тепер така можливість є в об'єднаних громадах. Головне тепер, щоб той склад депутатського корпусу і керівників об'єднаних тергромад був якісним. А, ну, це питання до виборця. Тобто ми не можемо вказувати виборцю, кого його вибирати. Це їхня, це відповідальність виборця. Виберуть погано, живіть тобто, погано. В залежності від того, кого оберете, тим і будете. Скажіть, будь ласка, у нас вже зараз є от випадки по діючих громадах, коли дзвонять, кажуть, а от він там не робить. Я кажу, почекайте, вам його призначили? Ні. Ви його вибрали? Да. Чого ж ви сюди дзвоните і задаєте питання? Тобто відповідальність, наголошую, насамперед на тих людях, які будуть обирати. Проте дуже часто закидають, що під час виборів або ж все сфальсифіковано, або частково сфальсифіковано. На сьогоднішній момент, на цей час, пане Андрію, чи зафіксовані якісь порушення в ході провиборчого процесу? Ну, власне, фактів таких фальсифікацій прям останні вибори у нас взагалі не спостерігається. Те, що є непрямі підкупи виборців, лоялізація виборців до себе різними там матеріалами, подарунками або, скажімо, інше надання інших певних благ, таке є, так? І таке на цих виборах ще не спостерігалось, тобто не зафіксовано, але на минулих випадках виборах бували такі випадки, тобто і це поки що. Чи варто чекати цього? Звісно, варто чекати. Ми як громадянська мережа опора, ми очікуємо все. І адмінресурс завжди очікуємо, і підкуп виборців, і моніторимо, намагаємося моніторити пильно ось ці всі. Хочеться все-таки сподіватися, що по завершенню виборчого процесу ми тут зустрінемося і почуємо, що якщо й траплялися такі випадки, прикрі випадки, це були все-таки радше виключення із правил, аніж правила. І справді люди отримують якісний склад депутатського корпусу в об'єднаних тергромадах, справжніх керівників і матимуть можливість в кінцевому результаті потім розвивати свої території і гордитися тим, що вони є справжніми громадянами своєї країни, відповідальними і, скажімо так, людьми, які обрали гідних представників в свої об'єднані тергромади. Дякую вам, дякую всім, хто був з нами. Це була тема. Незабаром побачимось.